А далі поговоримо про ситуацію на фронті. До нашого ефіру долучається Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Добрий ранок! Пане Валерію, розкажіть нам, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашому напрямку, де ворог найбільше зосередив свої сили. Після ситуації номер один у Бахмуті і довкола нього Мар'їнка залишається гарячою і пульсуючою точкою номер два. Вкотре підтверджується, що противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах окупації Луганської. В минулому відбулося більш як 40 бойових зіткнень. У операційній зоні Сил оборони Таврійського напрямку противник продовжує ведення наступальних дій на Авдіївському напрямку, веде активну оборону на Запоріжжі, а саме в Новопавлівському та Оріхівському напрямках. Тут ворог в очікуванні нашого наступу. Основні зусилля спрямовує на підтримку своїх підрозділів у постійній бойовій готовності, продовжує фортифікаційне обладнання своїх рубежів та позицій, встановлює мінно-вибухові загородження. За минулу добу на Таврійському напрямку було обстріляно наші позиції. На Запоріжжі – 122 разів, на Донеччині – 275 разів. Причому на Донеччині противник вів штурмові дії з завданням володіти опорними пунктами першого ешелону. Застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію, ворог обстрілює позиції наших підрозділів та населені пункти, що межують із лінією зіткнення. Для коригування вогню артилерії противник використовує безпілотники. До прикладу, цієї ночі наші захисники знищили один безпілотник «Мерлін». В цілому захисники Таврійського напрямку впевнено тримають оборону, а також здійснюють необхідні заходи щодо зниження бойових спроможностей ворога. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали понад 1440 вогневих завдань. Мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим цілям, які виявлені раніше. Втрати ворога вбитими та пораненими на Таврійському напрямку складають більше 3 рот. Також знищено та пошкоджено 55 одиниць ворожої ОВТ. Це і танки. Лише цієї ночі знищено 6 танків, це і БТР, це і бойова броньована машина. На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу на місто Авдіївка, а також на прилеглі Сєвєрне та Невельське. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка, завдавши йому значних втрат. Орієнтовні втрати окупантів за минулу добу лише на цьому напрямку склали близько 70 вбитими та більше 100 пораненими. Також було знищено 17 одиниць ворожої техніки. Ось таке оперативне зведення Сил оборони Таврійського напрямку. Більше 3 рот, ви сказали, це втрати окупанта за минулу добу. А скільки це, от, власне, по кількості людей? Ну, давайте зосередимося все ж таки на тому, що було озвучено по Мар'їнці, да, цифра 70 вбитих. От, це за минулу добу після тих штурмів численних, які вони здійснюють на це місто. А з чим ви можете взагалі пов'язати от такі великі втрати ворога? І яка головна причина? Головна причина в тому, що, скажімо, для них Мар'їнка з 2014 року залишається таким собі сакральним містом, яке треба обов'язково заволодіти, ним потрібно. І крім того, воно ще має стратегічне значення. От можу розповісти про епізод, який фіксується. От вчора в день, сьогодні вночі мені переповідав медіаофіцер, який документує там факти і перебуває в одному з опорних пунктів. Противник перед штурмами наших позицій застосовує арт-розвідку. Веде там такий танковий обстріл, і штурми проходять у супроводі бронетехніки. Така от історія. Три танки і БМП атакували з одного флангу, а з другого флангу пішла в наступ піхота. За допомогою протитанкових ракет вдалося ліквідувати два танки, один БМП, втекли. Що характерно, противник знає вже наші позиції, їх координати, і використовується під час ведення штурмових дій. До прикладу, ворог уже знає, де знаходиться позиція стрілка, який використовує джавелін цього підрозділу. І коли танки вийшли, то БМП стріляла саме по тій позиції, звідки чекали на постріл із джавеліна. І так, що наш стрілок не міг підняти голову і застосувати джавелін. От. Проте допомогли наші
обслуги протитанкових комплексів «Стугна», які вразили дві одиниці танків. У той же час масовано йшла в атаку піхота, штурмували кадирівці з правого флангу, з лівого росіяни. От така історія була зафіксована з дрона, і це дуже характерні дії противника саме на цій ділянці фронту. Ви вже зазначили, що от, власне, ваш напрямок, він один з найгарячіших. А чи маєте інформацію, який взагалі контингент російських військ зараз перебуває от на цьому напрямку? Ну, знову ж таки, якщо аналізувати ситуацію довкола Мар'їнки, де відбувається найбільше штурмів, і це досить таки інтенсивні бої тут зафіксовані, то вороги штурмують, і у них немає проблем з мотивацією. От, і коли ми завдаємо вже вогневе враження, то тоді вони починають здуватися, навіть кидають своїх поранених. От, активність кадирівців, мова про підрозділи «Ахмат-Сєвєр». От ви просили уточнити, і якраз в цьому епізоді ми можемо відстежити «Ахмат-Сєвєр». Так от, це спочатку були, вони вже більше тижня тут на цих позиціях штурмують. І спочатку це були такі собі браві солдати, а коли вони зіштовхнулися зі справжньою стелею, у них на початках атаки були досить потужні, а зараз вони вже не такі потужні, ну, в порівнянні з тим, як було спочатку. В нашій бригаді, яка тут тримає оборону, вважає, що чеченці вже здулись і їх скоро замінять. Тобто така от практика, вона постійно відбувається, і це називається планова ротація. А взагалі от часто росіяни підтягують свої сили, можливо, з інших напрямків? Часто, тому що вороги нариваються на досить серйозну відповідь, втрачають велику кількість особового складу і важкої техніки. От, скажімо, «Ахмат-Сєвєр», цей підрозділ, який штурмує Мар'їнку, замінив підрозділ «Зет». І такі от, якби, ротації, вони характерні саме довкола Мар'їнки. А якою технікою користується от ворог на вашому напрямку? Це новітня якась техніка чи здебільшого от, старе оснащення? Все, що наявне в російській регулярній армії, те і використовується. Здебільшого, я ж кажу, важка техніка – це от, так звані радянські зразки. Ви сказали, що от буквально там кадирівці нещодавно заїхали на позиції і спочатку так завзято почали воювати, зараз здулися. А взагалі от ворог міняє тактику чи ні? Внюпилися, що називається, в Мар'їнку саме тому, що їм потрібно довести свої можливості і за будь-яку ціну. Власне, тактика не міняється, і вони б'ють, застосовуючи ротацію. Захисники знають, як з цим боротися, і вже не один підрозділ перемололи на цьому напрямку. А який бойовий дух у наших хлопців і захисниць? Пречудовий. І у нас мотивація однозначна. Ми на своїй землі захищаємо своє. І будемо робити все заради того, щоб повернути країну в мир, який влаштовує саме Україну на тих умовах, які були до початку 2014 року. Чи маємо, можливо, нам зараз щось розкажете цікаве, чи маємо тактичні успіхи на вашій ділянці фронту? Все, що ми маємо, це ми продовжуємо оборонну операцію. Як би це не звучало, допустимо, голосно, от, взагалі наша оборона триває з 24 лютого 2022 року. Вона включає в тому числі певні контрнаступальні дії. І так, десь ми просуваємось, це локальні наземні контрнаступи. Ми можемо досягати обмежених успіхів, але акцентую увагу на тому, що на Донбасі триває оборонна операція. Не можу вас ще не спитати про те, чи використовує ворог авіацію на Донбасі? Так, використовує і авіацію, і ствольну артилерію, і це якби один
з елементів, які називаються стримання та ескалація, для того, щоб руйнувати наші плани. Тому що, чому я питаю це? Тому що дуже багато було раніше повідомлень про те, що ворог використовує некеровані авіабомби. Зараз ця тактика продовжується чи ні? Некеровані авіабомби використовуються для того, щоб знищувати населені пункти, які опинилися на лінії фронту. Тут тактика тотального терору, тотального знищення. А по підрозділам вогнем артилерії і авіаударами окупанти намагаються, знову ж таки, змусити нас відходити від власних планів і задумів. Дякую вам дуже, пан Валерій, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Це був Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.